Зручний доїзд. В Івано-Франківській громаді стартували перевезення досадово-городніх масивів. Цьогоріч, зазначають в управлінні транспорту та зв'язку, курсує 16 маршрутів. Це вокзал Автоломаш ДБК Сади, автостанція 2 пасічна Хриплин, маршрут вокзал Дем'янів-Лаз, маршрут вокзал Об'їзна, село Рибне, дачі, вокзал Тисманиця, дачі, вокзал село Крихівці, садове товариство «Керамік», вокзал Чернігів – це садове товариство «Червона рута», вокзал Чернігів – садове товариство «Дружба», вокзал «Старий Лисець» – садове товариство «Біонік», вокзал село Тязів – садове товариство «Будівельник», вокзал Павлівка – садове товариство «Кринички», вокзал Цендів – садове товариство «Зелений Гай», вокзал Клузів – садове товариство «Лісівник», Гранд-базар село Угриню, садове товариство Чорнобиль. Також цьогоріч організовано ще один додатковий маршрут з вокзалу до садового товариства Діброва у селі Братківці. Там 4 садових товариства, а найбільше з них це Діброва, близько 300 домогосподарств. Також курсує у вихідні і святкові дні вокзал село Чукарівка. Ось є графіки, які розміщені і на сторінці Facebook управління транспорту та зв'язку на службі оперативного реагування 1570, поденно, як курсують автобуси. Відтак усі маршрути, кажуть в управлінні транспорту та зв'язку, курсуватимуть до 31 жовтня. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».